3 квітня на Закарпатті малохмарно, суха погода без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 тепла, в день плюс 18, плюс 23. У горах місцями 9-14 тепла. Ужгород сонячно, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 10. В день від 16 до 20 тепла. У Великому Березному хмарно, без опадів. Температура вночі місцями 7-9 тепла. В день плюс 11, плюс 14. У Перечині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 6-8 тепла, в день до плюс 12. У Міжгір'ї хмарно, без опадів. Вночі місцями 7-9. В день плюс 11, плюс 14. У Воловці малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі до плюс 9, в день до плюс 14. У Мукачеві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 8-10 тепла, в день від 16 до 20. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 8, в день плюс 8, плюс 12. У Тячеві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 6-9, в день плюс 15, плюс 19. У Хусті хмарно, без опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до плюс 9, в день до плюс 19. У Виноградові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 10, в день плюс 16, плюс 20. У Берегові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі до 10 тепла, в день до 20. У Іршаві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 6-8 тепла, в день плюс 8, плюс 12. У Рахові малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі до 9, в день до 14.